Володень зібрав більш ніж 500 велосипедистів у центрі Житомира, які колоною рушили святковим веломаршем вулицями міста. Висіло табло, і там написано, що було Володень 30 числа. На 10 часов. Постоянно приезжаю сюда поддержать здоровый образ жизни, я сам не пью, не курю. Несмотря на то, что у меня есть мотоцикл, все равно на велосипеде больше времени. Це стиль життя, скажем так, через який можна відкрити світ. Володень – традиційна подія всеукраїнського масштабу, яка відбулася вже восьме. Організатором дійства традиційно виступила громадська організація «Клуб велосипедистів Житомира «Вело Житомир». Клуб, до речі, доклав власні зусилля, аби з'явився натяк на те, що у Житомирі в майбутньому можуть з'явитись велодоріжки. Не тільки по Володню. Ми сьогодні бачили, що динаміка дуже позитивна щодо кількості велосипедистів, але щодня, катаючись вулицями міста, ми помічаємо, що їх стає все більше і більше. Розробляємо програму розвитку велоінфраструктури в місті на 5 років. Орієнтовно через місяць ми плануємо її презентувати громадськості. Володень підтримував управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Чиновники бажали житомирському велоруху лише процвітання, а деякі навіть висловили бажання пересісти з автівок на двоколісного друга. Надіюся, що ми всі, як чиновники, в дуже швидкому майбутньому теж пересядемо на велосипеди. У велоруху попереду багато роботи. Розвиток велоінфраструктури у Житомирі лише стає на першу сходинку високої драбини, на верхівці якої світле транспортне та веломайбутнє міста. Андрій Іванюк, Світлана Дворак, телеканал СК1.